Після 4-місячної перерви у Шостці знову запрацював плавальний басейн. Його відкриття тривалий час було під питанням, оскільки постачальник газу несподівано розірвав договори. Щоб якнайшвидше відновити роботу басейну, міській владі довелось у стислі терміни укладати нові угоди. Були укладені прямі договори з НАК «Нафтогазом», які були розірвані в одностороннього порядку. І ми за короткий термін уклали договори на газ по ціні 16,65. Тому це дуже великий пласт роботи був зроблений. І дуже велике дякуємо всім, хто був залучений до цього процесу. Оскільки ціна газу зросла удвічі, збільшилась і вартість відвідування. Для дорослих вхід до басейну коштує нині 50 гривень, для дітей – 18. Зробити перший ранковий заплив можна щоденно о 8 годині ранку, останній – о 20 вечора. Наразі у Сумській області є тільки два басейни, які належать комунальній власності, тільки один, і це в Шостці. І наш басейн – це як перлина всієї Сумщини. І тому на чолі з міським головою Миколою Петровичем та зі всім депутатським корпусом ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб ця установа функціонувала на радість, на здоров'я всім мешканцям нашої громади. На базі басейну працюють спортивні секції, проводять міські та обласні змагання. Також для дітей і дорослих є групові та індивідуальні заняття з плавання та акваеробіки. Якщо ми беремо, наприклад, рік до коронавірусної 2019 рік, то відвідування щоденне 480 чоловік. Розумієте? А за рік басейн приймав близько 64 тисяч відвідувачів. Світлана – одна із постійних відвідувачів басейну. Говорить, до вимушеного закриття приходила сюди поплавати по декілька разів на тиждень. Я дуже рада, що в нашому місті відкрився басейн. І по можливості посещаю. Це, звісно, неотъемлемое такое чувство какое-то, это положительные эмоции. При плавании задействованы все мышечные ткани. И таким способом мы поддерживаем свой дух, свое тело, свою форму. Это, ну, для людей это необходимо, так же, как для взрослых и для деток. Басейн працює з дотриманням карантинних вимог. Відвідати його можуть лише ті шосткинці, які мають ковід-сертифікат. На базі спортивно-оздоровчого центру працює ще й спортивна зала із силовими тренажерами. Вона також відновила свою роботу для вакцинованих відвідувачів. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.